На свято блакитного вогника у селі Поч, що у Сарненському районі, зійшлося чимало людей. Для жителів це свято, адже чекали газ вже давно. У 2003 році розпочали, у 2004 році відкрили от газопровід вже в Клесові. Ну і практично так газифікація пішла на ці села, на село Клесів, от на село Пугач. За традицією області чиновники перевіряють справність газу у домівках селян на власноруч приготовлені яєчні. Голубий вогник біжить? Голубий, дівчата, не переживайте. Чи ти вже смачне сало запахло, га? Поки очільники області смажать сало, господиня хати згадує, як і раніше доводилось готувати їсти. Плита, газ, балони, електрична плитка. Доки дружина тішиться, її чоловік вже підрахував, скільки коштувало їм підвести газ до хати. Близько 4 тисяч. 800 тисяч гривень обійшлося підведення газу до села місцевому бюджету. Найближчим часом чиновники планують газифікувати й сусіднє село Чемерне. Загалом вже у Сарненському районі залишається ще 40% сіл без газу. Ірина Кулік, Анна Яцук, Юрій Кобів. Новини Рівного.